9 в Україні. Час поговорити про всі найголовніші новини ранку. Я Катерина Сривкова. Вітаю. Один ворожий обстріл зафіксували на сході країни минулої доби. Противник вів вогонь у бік Новоселівки на Донеччині з гранатометів та великокаліберних кулеметів. Минулося без втрат. Українські армійці відкривали вогонь у відповідь, повідомили у штабі ООС. Водночас минулого тижня під вогнем противника опинилися мирні квартали. Наш воєнкор Руслан Сміщук спілкувався і з тими, хто тримає оборону, і з тими, хто живе по сусідству з війною. Станиця Луганська. Тут пункт пропуску на непідконтрольну територію. І саме по околицях цього міста вдарили ворожі снаряди. Били довго і щільно. Полчаса где-то гарантовано. Ну, вистрілів було, ну, не менше, наверное, 30. Більшість снарядів поцілили по залізничних підприємствах. Одна із мін поранила охоронця. А тут міна влучила в дах барачного будинку. Всередині була власниця. Після обстрілу, розказує її сусідка, жінка все залишила і поїхала геть. Вона сама була в кімнаті, в шифонері спряталася, потім ну, вилізла, нічого не бачить і йшла вже. Ну, ще стріляли тоді, і вона вбіжала в підвал. Того ж дня, окрім станиці Луганської, ворог обстріляв позиції поблизу старого Айдара. Приблизна кількість снарядів, це було приблизно 39-40 по кожному населеному пункту. Вогонь вів противник з тимчасово окупованої території. В результаті тисячі людей залишилися без світла. Але є такі фронтові селища, де обстріли не припинялися ніколи. Новоолександрівка – майже знелюднене село під Попасною. Фронт тут проходить так близько, що можна бачити ворожі бліндажі. Тут майже не залишилося мирних жителів. Антоніна Федорівна – одна із останніх. Я бахкаю. Отак хата ходором ходить. І криша вже там протікає. А там завалилося. Бабусі майже 90 років. Разом із 5 котами вона живе у напіврозваленій хаті. Вона і окупацію села пережила, і потім його звільнення. Раніше їй допомагала донька, а потім вона зникла. І старенька залишилася зовсім одна. Оце ж дочка була. Тут жила. А тоді заболіла і поїхала. До дітей, у неї діток на тому. Далеко? У городі. У хаті нема світла ще від початку війни. Тож чи не єдиним джерелом енергії тепла є ось ця груба. Її теж перекосило, коли відвалилася стіна. Та нещодавно її полагодив один із нечисленних сусідів. Ще бабусі допомагають військові харчі, дрова, води принести. Даємо їй продукти, там такі сахар, там крупу, макарони, там рис. Ну, якщо там треба, може, води занесли, там хлопці там заходять до калітки. Але родичів, за якими старенька страшно сумує, вони, звісно, замінити не можуть. Лише іноді роблять нестерпне життя трохи легшим. Із зони проведення операції Об'єднаних сил Руслан Сміщук, Сергій Дубінін та Олег Зубов, телеканал Інтер. Сьогодні Україна відзначає День Збройних Сил. У багатьох містах відбудуться урочистості. Президент Зеленський буде на заходах у Харкові. Там відбудеться військовий марш. Армійським підрозділам передадуть танки та бронетехніку. Міністр оборони Олексій Резніков буде в Одесі. Також візьме участь у церемонії передання військової техніки, зокрема катерів. Схожі заходи відбудуться на Житомирщині та Донеччині. Військовим передадуть гелікоптери, літаки та броньовані машини «Козак». З нового року загони територіальної оборони, які налічують сотні тисяч бійців, матимуть офіційний статус. Хто це такі, які права та обов'язки матимуть, розкаже Ігор Левинок. Він побував на їхніх зборах. Ранок на околицях Києва збираються люди у військових одностроях зі зброєю. Шикування, невеличка розминка, комплекс вправ з вогневої підготовки. Тепер згадуємо поводження зі зброєю. У людей не цілимось. Інструктора можна. Контакт ліворуч. Контакт тил. Ноги, ноги дивимося. Контакт тил.
Підприємці, прості робітники, айтішники, менеджери і навіть чиновники. Більшість із них – резервісти, контрактники 130-го батальйону Сил територіальної оборони Києва і члени громадської організації «Об'єднання резервістів, ветеранів та інвалідів війни». Хлопці, швидко, швидко і доповідати, що бачите. Перша двійка вперед. Територія покинутого асфальтного заводу під Києвом. Бійці тероборони вчаться відбивати атаку диверсантів. За легендою, група українців потрапила в засідку. На перший погляд, усе це нагадує рухливу гру у війну. Втім, у бойових умовах така ситуація може бути цілком реальною, каже Сергій. Інструктор – чоловік із військовою виправкою. Говорить, його мета – підготувати і тим самим вберегти необстріляних бійців тероборони у сутичках із більш підготовленим супротивником. Якщо дії відпрацьовані, відпрацьована тактика підрозділу на контрзасадні дії, то не завжди засідка стає приговором. З нового року в Україні набуває чинності закон про основи національного опору. Документ закріплює статус сил тероборони, визначає функції і завдання в разі великої війни. Організація підрозділів тероборони покладається на місцеві органи влади по всій Україні. Командування – прерогатива військових. Чисельність контрактників має становити близько 100 тисяч. І це не межа. У нас є близько 200 тисяч добровольців, які готові прийти, стати в ряди Збройних сил. І це також враховується, що в цій кількості є відповідна кількість резервістів, які належать до сил територіальної оборони. Командувач сил тероборони генерал Баргилевич певен, опір агресору в Україні набуде тотального характеру. І для ворога це затяжна війна і неминуча поразка. Якщо вони сюди зайдуть, ну, якщо ми будемо мати змогу, будемо різати їм транспортні шляхи, не давати їм забезпеченням займатися своїх військ. Тобто, ну, я не думаю, що тут буде солодко, точно не буде. Пан Денис у цивільному житті працює архітектором. 5 днів на тиждень, а щовихідних одягає військову форму. В силах територіальної оборони він командує взводом. Готовим слід бути до всього, бо зрештою може настати такий момент, коли мікрофон мені більше не знадобиться. От автомат стане цілком у нагоді. Основою підготовки громадян до національного спротиву є загальновійськовий вишкіл. Саме про це йдеться в новому законі. А отже, як кажуть військові, зберігаємо спокій і порох сухим. Ігор Левинок, Володимир Дєдов, Павло Лисенко, телеканал «Інтер». У Польщі напередодні затримали українців, що допомагали нелегалам перебратися до ЄС із Білорусі. Двоє наших земляків намагалися посприяти мігрантам незаконно перетнути державну межу. Лише за суботу польські прикордонники зупинили понад 40 біженців. Попри суттєве зниження напруги на білорусько-польському кордоні та зменшення кількості утікачів із Близького Сходу та Азії, масові намагання потрапити на територію Євросоюзу тривають. Майже 4,5 тисячі нових випадків ковіду зафіксували в Україні минулої доби. Це найменше за останніх 2 місяці. Одужало понад 9 тисяч людей. 239 пацієнтів померло. Найбільше інфікувань у Києві, на Житомирщині та Донеччині, повідомили у МОЗі. В Естонії виявили 2 випадки зараження новим штамом Омікрон. Один із чоловіків повернувся додому з Дубая, інший – з Південно-Африканської республіки. Тепер вони перебувають на самоізоляції вдома. В естонському департаменті здоров'я вже склали карту їхнього маршруту та встановили можливі контакти. Зазначають, що обидва інфікованих пацієнти були повністю вакциновані. В Норвегії 1,5 десятка осіб інфікувалися омікроном після відвідин ресторану. Одна з місцевих компаній влаштувала там корпоратив перед Різдвом. Припускають, що кількість заражених новим штамом може виявитися більшою, адже обробили ще не всі аналізи учасників вечірки. Минулого тижня в країні мало не щодня фіксували понад 4 тисячі нових інфікувань. Повне щеплення в Норвегії отримали більше як 70% дорослого населення. Сльозогінним газом та водометами у Брюсселі розігнали акції протесту проти карантину. Мирний марш незгодних із новими антиковідними обмеженнями переріс у насильство. Коли кількатисячний натовп підійшов до кварталу ЄС, молодики заходилися жбурляти в правоохоронців каміння. Ті застосували спецзасоби. Через погіршення епідситуації у Європі уряди багатьох країн посилюють правила карантину та обговорюють обов'язкову вакцинацію. Через це вихідними на протести вийшли жителі Австрії, Нідерландів та Німеччини.
Лавина в австрійських Альпах накрила групу лижників. Четверо з них загинули. 11 туристів каталися в районі Твенг у провінції Зальцбург. На людей зійшла снігова стіна 200 метрів завширшки. Розшукати тіла та поранених допомогли спеціальні маячки. Усі жертви – молоді люди, громадяни Австрії. Рятувальники радять бути обережними під час відпустки в горах. Особливо небезпечним називають катання цілинними схилами. В Індонезії виверження вулкана Семеру перетворило густонаселений район на місто-привид. Попіл укрив вулиці, будівлі та поля. Унаслідок виверження вже загинуло щонайменше 14 осіб, ще близько сотні отримали травми та опіки. Жителів постраждалого регіону евакуювали. До всього найближчим часом там прогнозують зливи. Це може ускладнити евакуацію. Спочатку мені здалося, що це вибух бомби, але це було несподіване виверження Семеру. Раптом стало темно, ніби вулкан має намір знищити землю. Мої діти попадали довкола, а чоловіка не було. Мені було так страшно, поки я чекала на нього. Але, на щастя, ми всі евакуювалися. У Мехіко відбувся танцювальний парад, що висміює іспанських колонізаторів. Це традиційне дійство сягає корінням 19 століття, коли Мексика здобула незалежність, а корінні народи заявили про свої права. Нині ж воно перетворилося на маскарад із веселими танцями та співами. Через пандемію торік святкування було дуже скромним. Нині ж тисячі людей вишикувалися вдовж вулиць, щоб привітати танцюристів, які з'їхалися з різних куточків країни. Мільйони метеликів у заповідному лісі. На зимівлю до Мексики злетілися данаїди, або, як їх ще називають, метелики-монархи. Щоб потрапити саме до цих ділянок сосняку, вони долають тисячі кілометрів. Як їм це вдається та як мексиканська влада оберігає дивовижних комах, розповість Ольга Жидецька. Секунда, і мільйони невагомих крил здіймаються у повітря. Метелики-монархи, що нещодавно прилетіли з далекої небезпечної мандрівки, мостяться на зимівлю. Щороку на межі зими й осені до 15 мільйонів цих незвичайних комах злітається на певні ділянки соснового лісу в мексиканському штаті Мічоакан. Відстань, яку для цього долають, годі й уявити. До 5 тисяч кілометрів з півночі США та Канади. У Мексиці на них чекають. Територію, яку вподобали метелики, оголошено національним заповідником. І останні роки через пандемію були дуже сприятливими для монархів. Те, що люди тривалий час перебували вдома, загалом добре позначилося на екосистемі. Території явно відновилися, і це, вочевидь, допомогло вберегти місця зимової сплячки метеликів. Дивовижне видовище, коли вкриті метеликами дерева радше нагадують квітучий сад, приваблює туристів. Однак відвідування заповідника обмежено. Аби не турбувати залітних гостей, яким потрібно заощаджувати енергію, щоб пережити зиму, розмовляти тут дозволено лише пошепки. Вражені туристи обережно пробираються стежками і насолоджуються кожною миттю єднання з природою. Це справді неймовірно – відчути трепотіння крил, коливання повітря, ліс, аромати природи, політ метеликів. Це дуже особливе відчуття. Тут почуваєшся вільним, тут геть інші відчуття, ніж коли ти просто виходиш на двір, поглинутий повсякденними справами. У такому місці ти відчуваєш, що справді живеш. Учені довго намагалися розгадати секрет витривалості монархів. Виявляється, за день вони можуть долати по 130 кілометрів. Мігрують поетапно, тож на місця сплячки долітає п'яте покоління комах. І так з року в рік. Чому облюбували саме ці ліси і як знаходять дорогу, точно невідомо. У світі таких місць лише два. Ще одне в Каліфорнії. Та через глобальне потепління міграційні шляхи і місця зимівлі метеликів потроху змінюються. Та й самих монархів дедалі менше. А з ними поменше й магії у ще одному куточку нашої дивовижної планети. Ольга Жидецька, новини, телеканал Інтер. В Україні розпочалася щорічна ялинкова кампанія. В лісових господарствах нині гаряча пора, готують на продаж сосни та ялини. Хвойні спеціально вирощували до новорічних свят. Лише на Волині цими лісовими красунями засадили майже 250 гектарів плантацій. Яку ялинку вибрати та скільки доведеться викласти за новорічне деревце, розкажуть мої колеги. Оце ялина звичайна, заготовлена того року. І насіння висівалося ранньою весною в тепличне відділення. Хвойні дерева на Волині вирощують з насінини. У таких розсадниках посадковий матеріал спочатку висівають у теплицях, а згодом висаджують на відкриті плантації. На базовому розсаднику
вирощується для новорічних ялинок в основному 7 видів. Це ялина голуба, ялина звичайна, ялиця біла, ялиця одноколірна, ялина канадська. Особливо вибаглива ялина голуба, кажуть лісівники. Вона потребує догляду цілий рік. Бокові бруньки обрізаємо, щоб її сформувати, щоб вона виглядала, мала форму, набрала форму. А це вже плантація посеред лісу. Тут ялина звичайна та сосна. Деревця лісівники теж вирощують на продаж. Коли з'явиться покупець, їх зріжуть та промаркують стрічкою зі штрих-кодом. Ввівши номер бірки, ми можемо побачити, що дана ялинка була вирощена на Волині, а саме в Сукирячівському лісництві. Загалом на Волині майже 250 гектарів плантацій хвойних. І на них майже мільйон новорічних дерев. Нині в області гаряча пора заготівлі. Продавати ялинки тут почали ще з середини листопада. Ми зосереджені на реалізації ялинки в основному на оптових покупців. У нас вартість ялинки, якщо партія понад 100 одну штуку, це 100 гривень до 1 метра. Понад метр партія так само 101 штука, 128 гривень. Від браконьєрів плантації охороняють цілодобово. На службу вже запустили рейдові групи з лісівників, екологів та поліції. Штраф в розмірі від 510 до 1020 гривень – це для фізичних осіб та для посадових осіб. Сума штрафу буде складати від 2550 гривень до 5100 гривень. Тим, кому зрубаних деревець шкода, лісівники пропонують ялини в горщиках. Різних сортів, висоти і на будь-який гаманець. Є практика, що вона росте в горщику, і потім її можна висадити і в подвір'ї любуватися, скільки захочеш років. Тобто і ялиночка не пошкоджується, ну і дуже зручно в горщиках. Бум на ялинки очікують за 1,5-2 тижні. Лісівники кажуть, цьогоріч готові реалізувати до свят понад 60 тисяч новорічних дерев. Ірина Марків, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, телеканал «Інтер», Волинська область. Вертеп на воді. У Наційській лагуні розмістили персонажів різдвяних легенд. Марія, Йосип, маленький Ісус та волхви немов виринають із хвиль Адріатичного моря. У Венеції влаштовувати різдвяні сюрпризи заведено здавна. Цього разу відзначився місцевий фермер Франческо Овацію. Фанерні фігурки розставив так, щоб вони не заважали навігації та під час припливу виглядали, ніби йдуть по воді до набережної італійської перлини. І на цьому ми завершуємо. Як розвиватимуться події, дізнаєтеся у випуску опівдні, а я чекатиму на вас завтра зранку. Гарного вам настрою на весь день.